Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SimVolt. І в продовження нашого попереднього відео, де ми розказали вам про те, як працюють кондуктометри і як вони вимірюють електропровідність, тепер ми хочемо поговорити про параметри TDS, Total Dissolved Solids, та солоність, Salinity, які кондуктометри можуть вимірювати, але з цим пов'язаний цілий ряд нюансів. Параметр TDS – Total Dissolved Solids – загальна кількість розчинених речовин. З цим параметром пов'язане таке поняття, як коефіцієнт TDS, який в топових кондуктометрах задається, в кондуктометрах нижчої цінової категорії, зазвичай він дорівнює певному конкретному значенню. Чим більше в будь-якому розчині розчинених солей, тим відповідно вища його електропровідність. В нульовому наближенні ці речі пропорційні одна одній. ТДС, питома електропровідність, пряма лінія. Параметр ТДС виражається у міліграмах розчиненої речовини на літр, ну або на кілограм, якщо це вода, розчин розведений, густина близька до одиниці. Це міліграми розчинених речовин на кілограм розчину, або ppm, мільйонні частки, parts per million. Для більшості солей 1 мг на кілограм розчиненої солі вносить вклад у електропровідність порядку 1 мікросіменса на сантиметр. Тобто TDS в ppm – це певний коефіцієнт на електропровідність в мікросіменсах на сантиметр. Цей коефіцієнт не сильно відрізняється від одиниці. Він може мати значення 0,5, 0,7 тощо. Тобто, якщо коефіцієнт, наприклад, має значення 0,7, то 1000 мікросіменсів на сантиметр буде перераховано кондуктометром у 700 ppm TDS. Нюанс полягає в тому, що цей коефіцієнт залежить, по-перше, від того, що саме розчинене, а по-друге, дещо залежить від температури. Розглянемо це трошки докладніше. Розглянемо це на прикладі, ну, скажімо, того ж стандарту електропровідності. 1 сота молі на літр хлориду калію. Приписана електропровідність 1413 мікросіменсів на сантиметр за 25 градусів Цельсія. Молярна маса хлориду калію 74,55 грамів на 1 моль. Якщо розчин має концентрацію 1 сота моля на літр, то значить 1 сота від цієї маси міститься в розчині. Тобто в розчині міститься 745,5 міліграм хлориду калію. Або 745 приблизно ppm від маси розчину. Розчин дуже розведений, його густина дуже близька до густини води, тобто одиниці. Відповідно, 1 літр цього розчину важить приблизно кілограм. І в цьому кілограмі є 745 міліграмів солі. Відповідно, 745 ppm. Це істинна величина ТДС для цього розчину. ТДС – це коефіцієнт помножити на електропровідність. Електропровідність 1413, істинний ТДС 745, звідси для розчину хлориду калію коефіцієнт виходить рівний приблизно 0,57. Для порівняння, якщо це буде, наприклад, розчин 1,1 моль на літр, з електропровідністю вже 12880. А ТДС в нього буде не 745, а 7450 ppm. Поділивши одне на інше, у нас вийде коефіцієнт 0,58. Для іншого розчину, в якого навпаки менша маса, а електропровідність, скажімо, 147, мікросіменс на сантиметр, коефіцієнт вийде теж якимось іншим, ще меншим. Якщо це буде не хлорид калію, а якась інша сіль, наприклад, хлорид натрію, або морська сіль,
Або це буде питна вода, в якій практично немає хлоридів, а є карбонати і сульфати. Там істинний ТДС і електропровідність будуть зв'язані дещо інакше. Тобто значення цього коефіцієнту залежить від хімічного складу розчину. Є певний індустріальний стандарт, стандарт хімічного складу питної води, так звана вода 442. Це модельний розчин, в якому є 40% за масою сульфату натрію, 40% за масою гідрокарбонату натрію та 20% за масою хлориду натрію. Хімічний склад такого розчину є подібним до хімічного складу звичайної прісної води з озера або річки. І відповідно, такий стандарт використовується як модель для вимірювань електропровідності саме прісної води. Наприклад, якщо ви контролюєте електропровідність води в своєму озері або на своїй рибній фермі. Для такої води коефіцієнт ТДС дорівнює 0,71. І зазвичай цей стандарт роблять з загальним вмістом розчинених солей 1000 ppm, тобто 1 грам на літр. І електропровідність цього стандарту вода 442 буде 1413 мікросіменс на сантиметр. Це випадкове співпадіння. 0,71 визначається виключно хімічним складом розчину, але при електропровідності такий же, як один зі стандартних розчинів, вода 442 буде мати майже точно 1000 ppm розчинених солей. В переважній більшості кондуктометрів, де можна налаштовувати ось цей коефіцієнт, він по замовчуванню з заводу встановлений на рівні, власне, 0,71, але його можна міняти. Як ми розглянули вище, для випадку, наприклад, хлориду калію, цей коефіцієнт інший. 0,57 та 0,71. Відповідно, якщо ви його не поміняєте, то значення ТДС будуть завищеними або заниженими, якщо ви міряєте не прісну воду, а щось інше. Коефіцієнти ТДС для типової, наприклад, морської води тощо є табульованими та їх можна легко знайти в літературі. Гугл вам в цьому допоможе. Для кондуктометрів низької цінової категорії ось приклад. Хоча вони офіційно навіть іноді називаються ТДС-метрами, зазвичай цей коефіцієнт прибитий до фіксованого значення 0,71 або 0,7 і змінювати його не можна. Відповідно, при вимірюванні будь-чого, окрім прісної води, вони будуть занижувати або завищувати значення ТДС і навіть у невідому вам кількість разів. А тепер поговоримо про параметр солоність, салініті. В деяких кондуктометрах підтримується вимірювання солоності морської води. Солоність – це власна кількість солі, яка в цій воді розчинена. Зазвичай її виражають у PPT, part per thousand, або ми це знаємо як проміле. PPT. Тобто одна тисячна від маси. 1 грам солі на кілограм. Або приблизно 1 грам солі на літр. За стандарт солоності прийнята вода Північного моря середня за сезон. Їй приписано значення 35 ppt. Тобто в морській воді Північного моря біля Європейського узбережжя міститься 35 грам солі на кілограм морської води, або приблизно 35 грам на літр. Для неї нормується електропровідність. Увага, при 15 градусах Цельсія і електропровідність цієї стандартної морської води складає 42,9 мілісіменс на сантиметр. Для 25 градусів Цельсія, враховуючи коефіцієнт термокорекції, який, до речі, в неї відмінний від 1,9% на градус, приписане значення складає 53,06 мілісіменса на сантиметр. Звертаємо вашу увагу, зокрема, на те, що це дуже висока електропровідність, і
коміркою з константою 1 обернений сантиметр, таку воду бажано не вимірювати, оскільки ви знизите точність вимірювань. Для вимірювання таких рівнів електропровідності краще взяти комірку з константою 10. Якщо ви переводите правильно відкалібрований кондуктометр в режим Salinity, він вимірює фактичну електропровідність, застосовує термокорекцію. Причому в кондуктометрах топового класу коефіцієнт термокорекції зашитий саме для морської води. І переводить результат відповідно у PPT або проміле солі. І демонструє його вам на екран. Кондуктометри спеціально розроблені та запрограмовані для вимірювання саме солоності води та вмісту розчинених солей, називаються солемірами. В нашому магазині є широкий вибір солемірів. Зверніть увагу на те, що саме вони вимірюють. Якщо вам потрібно вимірювати морський акваріум або морську воду, вас цікавить саме параметр Salinity, який вимірюється в відсотках або тисячних частках, PPT. Якщо це TDS-метр, він придатний не для вимірювання морської води, а для вимірювання прісної води. Параметр називається TDS і вимірюється в PPM-ах, тобто в мільйонних частках. Якщо вам сподобався формат нашого відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми плануємо, якщо в цьому є потреба, зняти аналогічні відео по правильному вимірюванню ОВП та ОВП-метрам та про нюанси роботи з PH-метрами. Дякуємо вам за увагу. До побачення.